Параграф 22 стосунки і здоров'я. У цьому параграфі ти дізнаєшся, як стосунки впливають на здоров'я людини, дослідиш спільні риси і відмінності стосунків з різними людьми, потренуєшся уникати непорозумінь, оціниш якість твоїх стосунків і розробиш план їх удосконалення. Коли люди знайомляться, спілкуються, разом живуть або навчаються, між ними виникають стосунки. Є стосунки родинні, дружні, ділові, романтичні. Одні стосунки формуються за нашим бажанням, інші незалежно від нас. Приклади стосунків стосунки батька і сина, брата і сестри, тітки і племінниці, бабусі і онука, тренера і спортсмена, учителя і учня. Стосунки це зв'язок між людьми, які добре знають одне одного. Якщо між людьми склалися здорові стосунки, вони відчувають потребу у спілкуванні і сумують, коли змушені розлучатися. Нездорові стосунки характеризують підозрами, егоїзмом, бажанням контролювати і підкоряти. Здорові стосунки є запорукою щасливого і успішного життя. Вчені дослідили, що вони сприяють зменшенню кількості стресів і роб, зростанню популярності і упевненості в собі. У дорослому житті такі стосунки сприяють підвищенню авторитету, вищому рівню фінансового добробуту, стабільності в подружньому житті. Чому? Тому що люди, між якими склалися здорові стосунки, повніше реалізують себе, легше долають труднощі та проблеми. Як стати командою? Пам'ятаєш історію про те, як батько звелів своїм синам завжди триматися разом і продемонстрував необхідність цього за допомогою простого віника? Адже цілий віник важко зламати, а розібравши його на окремі прутики, зробити це дуже легко. Як досягти порозуміння з близькими дорослими? Батьки або дорослі, які опікуються тобою, найрідніші для тебе люди, теплі і щирі стосунки з ними важливі у будь-якому віці, тим більше у підлітковому, коли ти ще не готовий до самостійного життя. Однак ти дорослішаєш, стаєш самостійнішим, і стосунки з ними також потребують змін. Як поліпшити стосунки? Наші вчинки впливають на інших людей і викликають у них різні почуття. Наприклад, ви з другом домовилися зустрітись о третій. Ти спізнився на 20 хвилин. Він, звісно, може розсердитися на тебе. Якщо ти не помиєш за собою посуд чи забудеш прибрати ліжко, то засмутиш батьків, не виконаєш домашнє завдання, прикро вразиш учителя. Усе це не сприятиме поліпшенню ваших стосунків. І навпаки, коли скажеш другові щось приємне, звариш картоплю до маминого приходу, будеш активним на уроці, то викличеш теплі почуття, і отже твої стосунки з другом, батьками, вчителями поліпшаться. Навички формування стосунків для формування позитивних міжособистісних стосунків треба володіти багатьма життєвими навичками, ефективного спілкування. Толерантного ставлення, упевненої поведінки, співчуття і підтримки роботи в команді, уміння розв'язувати конфлікти, підсумки. Позитивні міжособистісні стосунки сприяють здоров'ю і життєвому успіху. У групових стосунках важливо вміти надавати і приймати допомогу. У стосунках з близькими дорослими найважливішими є довіра і щирість. Поліпшити стосунки допоможуть навички толерантності, співчуття роботи в команді, ефективного спілкування, упевненості та вміння розв'язувати конфлікти.